Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Одразу після ударів по Москві, зокрема, одному із заводів над аеродромом Внуково закрили повітряний простір через БПЛА. У Москві було чутно вибухи. Про це повідомляють російські пропагандистські інформагентства. Повітряний простір над столичним аеропортом Внуково закрито. Вильоти і прольоти рейсів відкладено. Повідомляється, що це сталося через безпілотник. У телеграм-каналах також повідомили про вибух у Москві в районі живописного моста на проспекті Маршала Жукова. Невідомі напали на розгвардійців. Було відкрито вогонь. Безпілотник прилетів, кажуть мешканці Москви на одному із відео. На самому відео видно дим, що піднімається. В той же час очевидці зазначають, що попадання на аеродромі таке було, якраз під час завантаження шахедів для доставки їх в Мінськ. Не вийшло, літак пошкоджено. На жаль, детонація боєприпасів не відбулась. Проте знищений транспортник – це також дуже і дуже добре. Паралельно з цим Кремль виводить важку техніку, танки та БТР на вулиці Москви та прибирає командирів кадирівців та вагнерівців під керування Росгвардією. Це пояснюється побоюванням нового бунту від об'єднаних сил вагнерівців та кадирівців. Неспокійно сьогодні було в аеродромі Шереметьєва. Як пишуть російські телеграм-канали, після пробиття двох іранських бортів там пролунали хлопки. За даними джерел, один із іранських бортів, невідомі, мабуть, вагнерівці, підбили з ігли радянського виробництва. За даними джерел, ігла із російських складів. Очевидно, що ДРГ Вагнера відкопали свої схрони та діють за планом Пригожина. Розхитування РФ. Громадянську війну уже не зупинити. Російський президент Володимир Путін вдало зачистив лави топ-силовиків, військових і олігархат. Суспільство залякане. Розмова про зміну режиму карається статтями за держзраду. В умовах тотального страху змін можна чекати завдяки палацовим переворотам, кажуть опитані фокусом аналітики-експерти. Росія стоїть на порозі нової хвилі заколоду, за яким послідує і розпад за прикладом СРСР у серпні 91-го. Походів вагнерівців на Москву більше не буде, упевнений радник Залужного. Згадаємо, як у серпні 91-го року відбувався розпад СРСР. Те, що там назріває і угрупування ГКЧП, як це було у 91-му році, воно там уже зріє, і вони вже там кучкуються. Це достеменно відомий факт. Ми розуміємо, хто цим керує, як це відбувається, заявив він. Нова спроба закладу, як каже радник Залужного, питання короткого проміжку часу, і всі процеси вже запущені. Російські олігархи страждають від путінського режиму, адже їх ганяють як псів по всьому світу, додав він. Країни зараз забороняють в'їзд на свої території машини з російськими номерами і багато інших процесів, від яких радощів у них мало. Здобути перемогу над нашою країною військовим шляхом вони не зможуть, підкреслив радник. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.